нас є певна мета, але у нас немає певних 100% сказати, що ми зараз можемо закупити. Тому що нам потрібно організуватися з волонтерами Буковини для того, щоб не було закуплено чогось одного і багато. Є багато цілей, є такі цілі, як почив бушлатів. Друга мета у нас забезпечення транспорту, це, напевно, буде пріоритетною метою, і теплий одяг і спальники.